Усім привіт! Вітаю вас на каналі квіткового магазину Matla Flowers. В цій частині відеороликів під назвою «Вигонка тюльпанів від А до Я» ми поговоримо про процес посадки тюльпанів. Спочатку я розповім покроково, як ми це все робили, а далі ви побачите вже короткий відеоролик всього процесу. І так, перше, ми використовували цибулини тільки розміру 12+. Друге, всі цибулини пройшли період сухого охолодження при температурі до плюс 9 градусів. Третє, садили в субстрат, який має пропорцію 2 четвертих торфу, 1 четверта річкового піску і 1 четверта землі чорнозему. Так, четверте, після посадки цибулини вже в посадженні в ящиках ми полили розчином кальцієвої селітри в пропорції 1 кг на 500 літрів води. Далі, після поливу, засипали річковим піском, обов'язково річковим, тому що він грубозерновий, що відповідно після вже, ну, що відповідно сприяє процесу укорінення, тобто він має змогу дихати, бо звичайним піском, якщо ви засипаєте, він просто залипне і утвориться така своєрідна якби шкірка, виходить. Так, і далі після посадки поливу вже посаджені ящики ми занесли в склад, де температура в районі 5-6 градусів. Тепер подивіться, як це все відбулося. Ну що ж, на цьому все. Нагадую, що посадка здійснювалась 1 листопада 2017 року. А в третій частині ми вже поговоримо про те, як виглядають тюльпани станом на 1 грудня. Тобто, через місяць, рівно через місяць після посадки. Ну що ж, дякую вам за перегляди. Якщо у вас залишились якісь запитання, або ж ви просто хочете поділитися досвідом, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо раді спілкуванню. Дякую.